Так як же все-таки грати на цьому варгані? Ось маємо такий варган. Так уже історично склалося, що в різних народностей він різний. І мало того, грають по-різному і тримають по-різному. Хто так, хто так. Хто грає отак, хто грає так. По-різному. Але, на мій погляд, найбільш поширена така, як я вам зараз покажу. Беремо пальці наші, ложимо варган. Язичок має дивитися туди, кінчик язичка. Ложимо на пальці і великим пальцем притискуємо з іншої сторони. Виходить своєрідний такий важіль, яким за допомогою цих пальців ми притискуємо деки варгана, оцієї частини деки, до зубів. Це зуби такі. До зубів притискуємо. Ще важливо то, щоб оцей великий палець не торкався язичка. Щоб він був якось отак. Бо він буде глушити тоді звук. Якщо ви правша, то варган слід тримати в лівій руці, а по язичку бити правою, пальцями правої руки. Якщо ви лівша, то зручніше буде бити пальцями лівої руки, а тримати в правій руці варган. Тобто, яка рука робоча, та рука має віртуозно бити по язичку. Тепер про постановку зубів. Я трошки акцентую увагу на цьому, тому що коли люди вчаться на варгані грати, по них по зубах більше всього попадає. Зуби мають бути злегка розсунуті, щоб утворилася щілина. Верхні і нижні різці мають бути на одному рівні. Тобто не так, а на одному рівні. Щоб зуби чому мають бути розсунені? Щоб язичок зміг проходити між зубами. Якщо хто не в курсі, то при грі ми зачіпаємо язичок, і він ходить туди-сюди, туди-сюди. Звідси маємо звук, який підсилюється нашою ротовою порожниною, легенями. Вони виступають як резонатори, наприклад, як в гітарі. І оцей язичок якраз проходить між нашими зубами. Як же найефективніше притискувати варган до зубів? Ідея така, що варган не повинен провалюватися всередину рота і не повинен з'їжджати туди-сюди. Він має чітко зафіксуватися на зубах. Щоб, якщо він з'їде, то по зубах вийде язичком. Коли я вчився грати на варгані, в мене була така карпатська дримба, і я ставив, тут такі, видно, скоси є у варганах, вони такі, деколи є полукруглі, а в дримбах і в доромбах такі скоси, з квадратної проволоки зігнуті. Я підготував пару ілюстрацій. Звичайно, не претендую, що такий художник великий, але, повинен бути зрозуміло. Оце наші дека. Тобто, так як в дримбі, це на прикладі дримби, квадратна проволока, оце наші зубки, і язичок, по якому палець ударяє. Як поставити зуби? Щоб не з'їхало ні туди, нікуди. Ми ставимо його на середину цього скосу. Наприклад, зуби, а скос. Якраз на середину ставимо. Получається, що і зуби не притискують дека, не зжимають їх дуже сильно. І варган не з'їжджає туди. Ось ще одна ілюстрація. Як поставити на варгані із круглими деками. Це язичок, кінчик язичка, по якому пальцем б'ють. Зуби.
От, тільки тут як я роблю? Стискаю зуби, знаходжу оці края, вони виділяються, і чуть-чуть розтискаю зуби. І виходить десь отут посерединки, він не з'їжджає ні туди, ні туди. Одна така рекомендація, що не стискуйте зубами зверху, от, тому що виходить такий звук. Дуже неприємний звук. Також слід зафіксувати варган на зубах так, щоб з одного боку він був жорстко, щоб не було віддачі від язичка на деко, щоб не відчувалася віддача. А з іншого боку, щоб ви не відчували дискомфорту від сильного натиску на зуби. Там в руках дискомфорт в зубах може бути. І варган слід розміщати на зубах таким чином, щоб кінець язичка приходився десь на середину рота. Я можу порекомендувати для початку такий метод. Ставимо палець за язичок і каже «Тс». Він якраз тут виходить десь посередині, чуть-чуть зміщений, та нічого. Але не отак і не отак. Отже, беремо варган в руку, ставимо на зуби, відтягуємо язичок, дивимося, не зацепив зуби, це вже добре. І відпускаємо. Пробуємо декілька разів так. Слідкуйте за тим, щоб палець був чітко на варган. Тобто на варган, на себе. Не вверх отак, не вниз. Якось там. Получається такий звук, якщо вниз або вверх його дергати. Треба чітко на себе. Тепер про положення губ. Губи не мають звисати. Отак. Не мають бути відтягнуті. Просто треба їх злегка розслабити. Природно так вони облягають варган. І чуть-чуть, не сильно напружити, а чуть-чуть напружити, так, злегка обжати, щоб получалося поменше простору кругом варгана, щоб повітря проходило, і звук проходив тільки через щілину. Але попервах краще всього оцю частину держати трошки подалі, тому що язичком може зачепити за губу. Якщо ви поставите правильно варган, то ймовірність зачіпання язичком чи зубів, чи губ, вона маленька. Пробуємо діставати звуки з варгана. Можна експериментувати, вправо, вліво зміщати. Головне, щоб подобалося. І можна губи віддвигати, придвигати, пробувати так і сяк. Спочатку звук, звичайно, буде такий, може тільки для вас буде чути цей звук, тому що вібрація віддається в голову через зуби. А потім він буде гучніший, гучніший, і з практикою ви дістанете все-таки той звук, який хотіли. Вже після того, як ви навчилися діставати простенькі звуки з варгану, можна поекспериментувати ще із нашим резонатором. Тобто зменшувати, збільшувати. Є багато технік, як це зробити, але, мабуть, всього життя не вистачить, щоб всі їх освоїти. І можна нескінченно розвиватися в цьому напрямку. Можна саме простеньке це сказати такі звуки, наприклад, «й», «я», «ю», «ой-ой-ой-ой-ой», «і»,
ки, лі, ні. Тільки при грі на варгані це все сказати, але без голосу. Наприклад, ну, таким чином. Ну, так як наче в німому кіно. І, значить, ставимо варган, б'ємо по язичку пальцем, отако, і кажемо ці звуки. Ну, наприклад, звук Й. Звук Я. Звук Ю. Звук ой-ой-ой-ой. Такий звук виходить наче в робота. Ой-ой-ой-ой-ой. І, к, л. Звук Л, Н, він такий, язиком зверху наче б'єте. Ще є ефект такий, якщо порухати язиком вперед-назад. От, і можна ще закрити глотку. От, наприклад, як ви наче набрали води, тільки не так, а спокійно. Але наче набрали води і одночас відкрили зуби. От, можна відкривати і закривати глотку. Тепер попробуємо вдихнути. І видихнути. Або можна вдихнути і видихнути. Можна також швидко вдихнути і видихнути. Або ще швидше. Ну, ще є такий ефект, значить, тягнути звук. От на дримбі гарно це видно. Також можна по-різному ударяти. Наприклад, можна так ударяти, можна отак легенько, от, можна середнім пальцем, можна від себе ударяти. Але головне, щоб не перекошувати варган. Не отак, чуєте який звук? От, і не так. Отак, рівненько, отак. Тобто, от, можна отак ударяти, тільки тут серединкою все. Ну, є багато різних способів, їх можна знайти в інтернеті, на ютубі. Ще хочу зупинитися на основних помилках при навчанні на варгані. Значить, коли язичок б'є по зубах або деко б'є по зубах. От, коли деко недостатньо прижити до зубів, воно може вібрувати і вібрація передається від язичка до дека і по зубах так може вібрувати. Коли варган з'їжджає вверх чи вниз, може получатися, особливо коли зразу вчаться відтягувати язичок сюди і бамс, і по зубам. От, коли варган з'їжджає туди чи сюди, може защипнути губу. От, тобто губа тут раз і граючи попадає
от сюди губа, а так як воно, цей язичок достатньо гострий, ну, виходить неприємне таке явище. От. Тоді може ще бути тихий звук, на що саме більше жалуються ті, хто починають грати. От. Щоб був голосний звук, треба, щоб повітря проходило тільки через оці ось щілинки. Тобто, щоб губи по максимуму тут закривали і тут закривали. І тут, зверху і знизу. Тобто, чим буде він більше сюди проходити, ну, тобто не слід задирати губи сюди. Ну, звичайно, спочатку тут будуть трошки губи цей, ну, страх буде перед язичком там чи перед цим. Ну, такі основні моменти. Якщо у вас орган металічний, ну, по крайній мірі, язичок металічний, от, не забувайте протирати його тряпочкою після гри, от, так як слюна може визвати корозію, на ньому можуть бути неприємні речі такі. От. Ну, а коли за ним доглядати певним чином, то він вам прослужить і буде вірним другом. Коли ви його берете кудись там на природу чи ну, просто в карман, от, краще його переносити або в мішочках таких, от, або, ось, наприклад, я зробив таку от дерев'яну підставку. Так от його замотую, от, і він звідси нікуди не дівається. Язичок ми на нього не тиснемо. От, можна вложити в карман, в сумку, будь-де. Отже, я вам бажаю вдалого навчання і вдалого прогресу в цьому ділі. Вчіться, грайте, вдосконалюйтесь. Ну, все добре. Yeah.